Бажаю здоров'я, шановні українці! Сьогоднішній день – День повітряних сил, Збройних сил України. І хочу зараз ще раз привітати з професійним святом усіх військових пілотів і не тільки, а усіх захисників і захисниць нашого неба. Ми всі пишаємось вами, бажаємо вам стільки перемог, щоб російські військові просто боялись навіть однієї лише думки про наше українське небо. Вранці сьогодні привітав бійців і командирів повітряних сил, вручив державні нагороди найкращим воїнам, передав ордени «Золота зірка» дружинам загиблих героїв України, підполковника Едуарда Багровського і майора Дмитра Коломійця. Вони віддали своє життя, рятуючи побратимів і захищаючи нашу державу. Вічна пам'ять і вдячність героям. Говорив сьогодні з президентом Європейської ради Шарлем Мішелем, поінформував його про ситуацію на полі бою, про загрозу, яку Росія створила ударами по Запорізькій атомній станції. Немає такого народу у світі, який може почуватися безпечно, коли держава-терорист обстрілює атомну станцію. І не дай Боже, станеться щось непоправне. І ніхто не зупинить вітер, який розноситиме радіоактивне забруднення. Тому вже зараз потрібна принципова відповідь міжнародної спільноти на ці російські удари по Запорізькій АЕС, найбільшій в Європі. Ситуація на Донбасі залишається дуже важкою. Наша армія робить усе можливе, щоб зупинити російський терор і завдати окупантам якнайбільших втрат. Авдіївка, Піски, Мар'їнка, Бахмутські та інші гарячі напрямки в Донецькій області забирають основні зусилля і, на жаль, багато життів. Важко і на Харківщині, на півдні нашої держави, де окупанти намагаються сконцентрувати сили. Ключове зараз, як і раніше, це зброя для нашої оборони, зброя від партнерів. Кожного дня і без будь-яких пауз працюємо для посилення постачання зброї, для того, щоб відправляти на передову більш потужні і далекобійні системи. І на тиждень очікуємо новин від партнерів щодо пакетів підтримки. Хороших новин. У цей літній час щотижнево з'являється все більше повідомлень про те, що окупанти готуються до псевдореферендумів у зайнятих ними районах півдня нашої держави. Хочу сказати дуже просту річ. Всі, хто допомагає окупантам хоч якось реалізувати цей їхній намір, будуть відповідати перед Україною. Позиція нашої держави залишається такою, якою була і раніше. Ми свого не віддамо. Нічого. А якщо окупанти підуть шляхом цих псевдореферендумів, то для себе ж закриють будь-яку можливість переговорів з Україною і вільним світом, які російській же стороні однозначно будуть потрібні в певний момент. Наступного тижня продовжу практику політичних звернень до представників держав-партнерів і народів, які разом з нами захищають свободу. Також запланована низка важливих переговорів, і не тільки з чинними політиками. Україна, як і раніше, робитиме все для того, щоб про нашу боротьбу і українські потреби знали в усіх країнах світу і усіх аудиторіях. Навіть у тих, хто зазвичай не слідкує за політичним життям. Зокрема, сьогодні у Київ прибула Джесіка Честейн, американська акторка. Вона відвідала Охматдіт, на власні очі побачила наслідки російської окупації в Ірпіні, Київській області. Її розповідь про нашу війну точно буде почутою. Готуємо важливу гуманітарну акцію. Я вдячний усім друзям України за кордоном і усім, хто допомагає розширенню наших зв'язків у світі. Робимо все для перемоги, все для захисту нашої держави. Бажаю усім нам, українцям, результативного нового тижня. Слава нашим воїнам! Слава Україні!